Це не заслуга Вітренка, чи не Шмигаля, чи Зеленського, що вони знизили ціни на газ. По-перше, ніхто їх нічого не знизив. О, зараз отримуємо платіжки за січень, побачите, як знизили. Потім січень не йшлося. Потім у березні отримаємо платіжки за лютий, і побачимо, як їх знизили. Вони вимушені були реагувати на протести. Вони нам розказували, що це ринок, і ми маємо платити ринкові ціни за газ. Тільки забули кожній людині в Україні дати ринкові зарплати і пенсії. Як ти можеш платити ринкову ціну за газ, коли в тебе немає ринкової зарплати і пенсії? Прийняли бюджет, де зменшили субсидії, тому що такий порядок надання субсидій, що сім'я, яка потребує субсидії, не може її отримати. Потім цій сім'ї приносять платіжку з європейською, як вони кажуть, з ринковою ціною на газ. Тільки ця сім'я не отримує європейську зарплату. А європейська сім'я із свого загального доходу максимум 10-15% платить за комуналку, не тільки за газ, а за комуналку, за світло, за воду, за газ, за прибирання території, за вивіз сміття, за все, що пов'язано з комунальними послугами, це максимум 15%. А у нас зарплати, пенсії африканські, а ціни на газ, на комуналку ринкові, нам кажуть, платіть. Тобто це чистий обман. А стосовно, більше того, вони не вирішують проблеми зниження цін. Тому що кажуть... Стосовно цього чарівного порятунку, я перепрошую, Олеже Валерійовичу, дивіться, зараз 6,99 нам встановили, але рішення тимчасове, тариф на газ. І всі політичні сили майже значить, запропонували свій план. Є свій план в ОПЗЖ. Юлія Володимира Тимошенко напередодні до нас завітала, також розказувала, що в Батьківщини є план, як зробити ці тарифи і нижчими, і надовше, і на наступний опалювальний сезон. Є в радикальної партії, можливо, теж якийсь план стосовно того, який може бути нижчий тариф на газ для населення України, як цього досягти? План, він і все геніальне просто. Він простий і очевидний. Перше, це збільшення видобутку власного газу. Якщо ви подивитесь, впродовж останніх 5 років у нас падає видобуток газу. На 5 мільярдів кубів менше ми видобуваємо. Це означає, що ми мільярди доларів платимо за імпортний газ. Друге, це енергомодернізація. Тому що ми виплачуємо субсидії, але люди не мають можливості за рахунок доступних дешевих кредитів зробити, поміняти вікна, двері, котел новий поставити і так далі. Третє, це реформування роботи монополіста Нафтогазу і роботи облгазів і облгазбутів. Вони сьогодні монопольно зловживають своїм становищем. Платимо за це кожен з нас у своїй платіжці. І четверте ключове – це політика енергомодернізації в масштабах країни. Те, що пропонує влада, це не вирішення взагалі проблеми. На 2 місяці, типу, опустили ціну. Що буде наступної зими? Угу. Наступної зими теж буде сніг, теж будуть морози, теж не буде газу, і це означає космічні платіжки. І влада кожну зиму буде імітувати, як вони борються за низькі платіжки. Якщо не видобувати більше свого газу чи вугілля, якщо не модернізувати житлово-комунальне господарство і житловий фонд громадян за рахунок коштів державного бюджету, змінити політику субсидіювання громадян, щоб кожна сім'я не більше 15% свого доходу платила за комуналку. Все інше автоматом нараховували субсидії. Щоб уряд не придумав, як зекономити на людях, і не платить їм субсидії. Я знаю масу прикладів, особливо переселенці. 2 мільйони людей в Україні – переселенці з Донбасу, з Криму. У них немає власного житла, вони орендують квартиру. Вони платять оренду за квартиру, у них немає ніякої субсидії. Вони платять оренду 5 тисяч за квартиру, вони платять все за комуналку. Виходить на сім'ю із кількома дітьми 5-7 тисяч гривень у місяць заплатить за оренду і за комуналку. І сім'ї, мільйони сімей, які орендують житло, бо втратили своє на окупованій території, вони не отримують субсидії. Чому ці мільйони сімей повинні бути без державної підтримки? Хіба в них немає дітей? Хіба вони так само не платять космічну комуналку? Чому ми з вами за січень місяць повинні платити комуналку космічну? Кожен з нас получить платіжку 5-10 тисяч гривень. Я зразу вас попереджаю, щоб ви не падали. Уряд визнає, що це зловживання. Чому ми з вами повинні платити за зловживання, які вони не можуть припинити? Нехай президент і прем'єр платять за зловживання із власної кишені. Якщо вони не можуть припинити монополію облгазів, якщо їхні сотні і мільйони антикорупціонерів і правоохоронців не можуть припинити зловживання, так хай вони платять і своїх космічних зарплат за ці зловживання. А не люди, пенсіонери, багатодітні, безробітні, повинні з їхньої кишені платити за зловживання, які уряд і влада не здатні зупинити. Це буде чесно, це буде правильно. Тому наш план один.
Це відновлення економіки, нові робочі місця, подолання бідності, щоб людина отримала таку зарплату, щоб не ждали подачки у вигляді субсидії. Тому що субсидії кому платять? Тим, хто не може із своєї зарплати заплатити за комуналку. Тому коли нам розказують, які вони хороші, що всіх забезпечили субсидіями, вони показують цьому світу, що це країна жебраків. Но Вітренко яка не говорить, здатна. Що субсидії – це ганьба і приниження українців. Вітренко. Хто говорить? Пан Вітренко говорить, якого ми обговорювали, Юрій Вітренко, от якого субсидії, голосували призначати, да, коли говорить, що субсидії – це ганьба і що це приниження українців. Це правда, тому що коли дві треті країни отримують субсидії, це означає, що це країна з бідним народом. Люди повинні отримати не субсидії, не подачки від держави. Люди повинні отримати достойні зарплати, а потім у старості достойні пенсії. А не жебрацькі зарплати і жебрацькі пенсії після 50 років стажу. І потім ждуть як манну небесну, коли їм подачку дадуть 30 гривень до пенсії, коли їм дають субсидію, коли їм ще щось дають. За що? За те, що вони все життя чесно пропрацювали і не заробили собі на нормальну пенсію? Для того, щоб прожити і європейці їздять по курортах, а наші 100 метрів по вулиці пройти не можуть.